якості на шокування фабриці. І у мене найсолодша професія. Саме тут виготовляються цукерки та шоколад. Неможливо уявити сучасне життя. Перша пошта з'явилася 5000 років тому. Это она все взяла. А ты просто носишь, хитрая Дарина, все, ну, дала тебе все носить. А я что? У меня будет одна в руке до потолка. Давайте, давайте. Ну, до справжньої радіостудії. Саме тут іде запис і триває трансляція радіопрограми. Знайдете на грошах і вміє право з ними розпоряджатися. Гроші потрібні усім. Вони кривали потрібно товари та послуги. Так, маємо смутик.
Ничего не суем. Можете поменяться. Thank you.